Лінія розмежування у війні на сході України останнім часом майже не змінюється. Однак минулого місяця Україна досягла значної перемоги. Це відбулось не на Донбасі, а в лондонському суді. Про це пише аналітик Максиміліан Гесе в своїй статті для видання «The Foreign Policy». Сьогодні в центрі уваги рішення лондонського суду про те, що Україна має право на повноцінне слухання справи стосовно боргу Януковича. Україна вважає цей борг недійсним через його одіозність. Росія ж вимагає його сплати. Для фінансового світу рішення суду стало ще одним сигналом, що міжнародне право має бути етичним, пишуть The Financial Times. Спір покаже, чи зможе Росія і надалі зловживати правилами міжнародних ринків, наголошує Гесе. В чому ж незвичність цього боргу? Як правило, боргами одних держав перед іншими займається Паризький клуб кредиторів, а обіг приватних облігацій регулюється британським правом. Ці ж облігації оформили у відповідності до британського права, що дозволило Росії з одного боку обмежити вплив Паризького клубу, а з іншого мати можливість спричинити дефолт України у будь-який зручний для Росії момент. В серпні 2015 року Україна погодила реструктуризацію боргів зі своїми приватними інвесторами. Росія стала єдиним учасником, який не приєднався до угоди. Після дефолту за цими російськими облігаціями Кремль звернувся на захист до світової фінансової системи. МВФ підтримав позицію Росії, визнавши борг міждержавним. Однак для України це рішення МВФ практично не мало якогось впливу, бо одразу МВФ дозволив кредитування країн, які знаходяться у дефолті за міждержавними боргами. Кремль заявив, що міжнародна фінансова система налаштована проти нього. Москва тоді звернулася до британського суду за виплатою боргу. В березні 2015 року Високий суд Лондона виніс рішення на користь Росії, заявивши, що захисту України бракує аргументів. Однак цього вересня апеляційний суд вирішив, що справу потрібно заслухати в повному обсязі. Це шанс для України навести свої аргументи на користь того, що цей борг був політичною угодою, а уряд Януковича не діє в інтересах України. Британський економіст Тімоті Еш навів влучне порівняння цієї ситуації. Немов би ви взяли кредит в банку на купівлю ресторану. Однак банк нервує, що ви можете перейти до іншого банку. І тому віддає наказ спалити вашу кухню, щоб спонукати вас залишитися з ним. Ви не можете сплачувати за боргом, бо у вас немає кухні, а банк хоче перебрати власність над рестораном, хоча сам його і зруйнував. Яким же буде майбутнє цієї справи? Найбільш ймовірно, Росія не захоче розгляду її політики в Україні в лондонському суді. Адже тоді їй доведеться доводити, що скарги України на політичну агресію з боку Росії не мають підґрунтя. А це буде зробити дуже важко. В рамках такого розгляду, ймовірно, російські посадовці муситимуть свідчити про свої зв'язки з Януковичем і про вторгнення Росії до України. Тому, як вважають спостерігачі, Росія, скоріше за все, буде намагатись затягти цю справу або взагалі відмовиться від намірів стягнути борг з Києва. Зокрема, про це пише Financial Times. Яким би не було рішення Верховного суду Лондона, це вплине на світову фінансову систему, вважають аналітики. Перемога України означатиме, що політичні обставини видачі боргу можуть стати аргументом в міжнародному суді. Цим, зокрема, може скористатися така країна, як Венесуела, яка зараз переживає не найкращі часи. Перемога ж Росії посилить її стратегію використання ринків приватного боргу та агресивної міжнародної політики для ствердження свого впливу. Залишайтеся з «Голосом Америки» і знатимете більше про те, що важливо.